Екс-губернатор Київщини Віра Ульянченко в розшуку. Її дані з'явилися на сайті МВС у розділі про осіб, які переховуються. За інформацією правоохоронців, Ульянченко зникла з їхнього поля зору 30 червня. Колишні чиновниці закидають зловживання службовим становищем та привласнення держмайна. Київський регіон Віра Ульянченко очолювала з 2006 по 2009. Генпрокуратура підозрює, що вона причетна до передачі тодішньому прем'єру Януковичу мисливського угіддя Сухолуччя.